12-й інформаційний стає ближчим до вас, і ось не дарма кажу, що ближчим, оскільки саме надалі в ефірі нашому наживо будемо говорити про психологічну підтримку. Погодьтеся, це насправді дуже важливо в нинішній час, оскільки коли ми вкотре зазираємо, який день війни маємо на календарі, то сьогодні 8 червня, це 105-й день. Наскільки важливо нам сьогодні триматися, гуртуватися, ну і найважливіше психологічно не виснажуватися. Про це не тільки маємо нагоду через скайп-зв'язок розпитати у психологині з багаторічним досвідом Наталі Рейч з нами на скайп-зв'язку. Мої вітання вам, пані Наталю. Мирного дня. Я зараз так вітаюся і думаю, що це дуже актуально для всіх нас. Ви знаєте, що насправді дуже актуально. Я не дарма говорила, що дуже важливо сьогодні емоційно не виснажуватися. Маємо 105-й день війни. Як ви дивитеся на ось цю таку картину з боку психології? Що сьогодні суспільство відчуває? І чи природньо сьогодні відчувати, знаєте, таку виснаженість, десь, можливо, емоційну втому, якесь таке, знаєте, емоційне навіть вигорання на роботі? Так, я хочу погодитися з вами, що все, що ми зараз переживаємо, це є нормальна реакція організму на ненормальні умови, в які ми зараз потрапили. Так? Тобто ніхто не очікував, що буде така ситуація, ми стикалися з кризовими ситуаціями, а от з надзвичайними ситуаціями, коли від нас нічого не залежить, і коли потрібно якось адаптовуватися, ми ще не стикалися. Тому це для кожного з нас є новий досвід. І найперше те, що реагує на будь-які зміни, це наші емоції. Так? Тобто це наш емоційний стан. Всі ми очікували, що це все дуже швидко завершиться. І це б хотіла наша психіка, щоб це вже дуже-дуже швидко завершилося. Але не так складається, які є наші очікування, і вже тоді, коли підключається когнітивна сфера, тобто наші якісь переконання, і коли наші очікування не виправдані, тоді наступає оця стадія така виснаження. Тобто людина не може постійно бути в такому стані мобілізації, в стані такого досить серйозного емоційного підйому. Починається оцей заощадливий режим. І от десь ми зараз переживаємо такий загальний спад. Тобто і волонтери вже виснажені, і ми в очікуванні всі виснажені. І дуже в багатьох людей відбулися ті зміни, які не можемо сказати, що це була їхня добра воля. Це все накладається на той стан, який ми переживаємо. Але пам'ятайте, якщо собі десь дійсно як мантру проговорювати, це нормальна реакція нашого організму на ненормальні умови, в яких ми зараз живемо, то це вже перший крок до якоїсь, можна сказати, опори на себе і до відчуття вже якоїсь стабілізації в тих умовах, яких є. Пані Наталю, дійсно, ви сказали про те, що більшість людей ось це нині відчуває. І взагалі ось в цей період, я просто навіть скажу про себе, так, і люди мене зрозуміють, ми не можемо дуже часто концентруватися на багатозадачності, ми не можемо плакати, і мало того, ми не можемо дозволити собі відпочити. Почалося літо, а ми собі постійно щось забороняємо. Чи це є природньо? Ось ці такі фактори. Ну і потім будемо говорити взагалі, що з цим робити усім. Знаєте, наш мозок починає хаотично в нових умовах якісь давати або дозволи, або заборони, тобто шукати вибори, або шукати якийсь вихід з цієї ситуації. У багатьох дуже прокинулось величезне почуття провини. Хтось відчуває провину, що я поїхав, хтось провину, що я залишився тут, але з дітьми і не дбаю про майбутнє. Хтось, що не на фронті, так, або при якихось обставинах не може бути. І це теж дуже-дуже, можна сказати, порушує наш стан. Тому якось найперше потрібно дійсно усвідомити, що не ми створили ці умови, є поняття зовнішніх умов, а є поняття внутрішнього ресурсу. І найперше, це потрібно шукати цей ресурс в собі і перестати себе будь-в чому звинувачувати, засуджувати і самопринижувати. Тобто починати якось самодокопуватися і пояснювати, що зі мною щось не так. Тобто ті опори, які в нас є, це найперше дійсно потрібно шукати опора на себе.
і опора, звичайно, як я говорю, з точки зору духовної психології на Бога і на те оточення, яке десь є для нас ресурсним, або створення нового оточення. Тому оце не можна поїхати на море, але можна мріяти про це. Тобто мрії в нас ніхто не забрав. І дійсно, звичайно, що планувати це небезпечно, тому що може бути розчарування. Але от мріяти, і в багатьох психологів є таке поняття, і вони пишуть в своїх постах, почніть мріяти, що ви зробите відразу, коли буде наша перемога. Так? І от про це дійсно ми можемо пам'ятати. Але поїхати на річку, наприклад, на Західній Україні, якщо нема замінувань, то це величезне благо, і, напевно, цей смак перебування на річці чи на озері набагато яскравіший і набагато більше буде мати оцієї такої чутливості і сприйняття, ніж ми цього не цінували, що є поряд, коли, можливо, не було війни. Тобто всі барви, можна сказати, загострилися, вони стали набагато яскравішими, але це дає нам можливість якраз от виконувати цю істину, тобто жити тут та зараз, використовувати, найперше дбаючи про себе, всі ресурси, які на тут та зараз і сьогодні нам можуть давати, почуватися максимально добре, максимально робити ті справи, які ми можемо, в тих ненормальних умовах або екстремальних умовах, в які ми несподівано потрапили. Ви знаєте, от ви сказали якраз про моменти такого наповнення і про відчуття провини. Ось дехто сьогодні говорить про те, що а як я можу бути на тій річці чи на тому озері, коли сьогодні в центрі міста привезли двох хлопців, так? Я не можу собі цього дозволити, але навіть якщо я собі це дозволю, то я обов'язково завтра піду по волонтерю, щоб виправдати те, що я сьогодні зробив. Ось нас мозок фактично заставляє ось так шукати різні такі ситуації. Я просто собі думаю, як в цьому всьому, знаєте, не поїхати здоровим глуздом, і як довго можна ось так витримати психологічно жити, адже це, погодьтеся, ну воно важко, навіть сьогодні те сонце, яке сідає, ми розуміємо, що для когось воно вже сіло востаннє фактично. Так, ми живемо в тій реалії, коли дуже активно вийшло таке поняття на перший план екзистенційні цінності, тобто вічні цінності, так, це життя і смерть, одинокість, так, чи партнерство. Це свобода та відповідальність, обмеження. І кожна людина має десь в тих умовах давати собі ці відповіді на запитання. А що ж таке смерть? А що ж таке моє життя? І ви вірно сказали, Ірина, що кожна небайдужа людина має віднайти в собі баланс між тим, що я роблю, а де я віддаю для загального блага. Так? Тобто в чому я можу бути ефективний для загального блага. Якщо, звичайно, є така можливість, то треба буде ставити пріоритетом цінностей. Чи зараз поїхати на річку, чи, звичайно, відвідати це поховання і провести в останню путь воїнів. Я думаю, що перевага буде саме в свідомих українців на цьому, або помолитися, але дійсно пізніше вже подбати про себе, про свою сім'ю, так само дуже важливо. Не випадково у всіх інструкціях, в літаках, думаю, що всі пам'ятають, є така теза, що спочатку мама має одягнути кисневу маску на себе, так, а пізніше вже на дитину. Тому що якщо ми не будемо в ресурсі, то нам не буде давати що іншим. Тобто можна давати від надлишку, а не від недостачі. Звичайно, що на ентузіазмі, на патріотизмі пробуджуються такі, як надздібності. Але теж оце є цей ресурс непостійним. Так? Його потрібно постійно відновлювати. І нам, напевно, зараз всім треба усвідомити, що зараз ми маємо стати марафонцями. От якщо взяти різницю між бігунами на 100-метрівку, вони всі акумулюють сили і максимально, знаючи, що це недовгий час бігу, максимально викладаються. А от марафонці, вони розподіляють свої сили. От якраз для того, щоб не було виснаження, нам треба зняти оці очікування, коли ж воно наступить, бо хтось живе тільки перемогою. І це дуже добре, це нас надихає. Але життя до перемоги триває кожен день. Є цей процес. І кожен крок,
якщо ми розподіляємо ці сили, що я і професійно роблю, і де я можу віддавати, на якому рівні я можу віддавати для загального блага, оце буде той баланс, який буде давати можливість нам всім рухатися до цієї такої омріяної перемоги, до якнайшвидшого наближення цієї перемоги. Ви знаєте, ось якраз зараз запитаю про волонтерів. Вони в нас на початку були марафонцями, ось такими, так? Але дехто з них став спринтером, тому що сили закінчилися в багатьох. Але ось мені здається, що їм дуже важко. У них цей волонтерський фронт постійно, і розуміють, що від них залежить життя, можливо, когось і на передовій. Ось я впевнена, що сьогодні дуже багато волонтерів чують нас по той бік екрану. Як їм, ось, знаєте, не вичерпати себе, і ось, можливо, тут їм пораду дати, як розтягнути ось ці сили, і, можливо, як навчитися говорити «ні» там, де вони можуть дійсно відмовити, бо не все в їхніх силах. Ви знаєте, я дуже схиляюся і вдячна тим людям, які повністю зараз залишили свої справи і волонтерять, так? Тобто, які повністю почали допомагати фронту. Але, напевно, ми вже перейшли на таку стадію, коли і держава теж має подбати про тих людей, про якісь, можна сказати, вже певні і забезпечення. Тобто я не знаю, як це все відбувається, але волонтерство – це дуже така специфічна справа, коли ти дійсно готовий на віддачу і маєш розуміти, що ти не очікуєш ніякого повернення. Тобто, що по суті діла, навіть коли ти там вигораєш, коли ти виснажений, ти маєш подбати про себе сам. Що про тебе, по суті діла, не настільки всі там подумають, прийдуть, принесуть навіть той, можна сказати, обід. Тобто це так дуже специфічно, але дійсно пам'ятайте, що волонтер має бути готовий до того, що він має сам заявляти, якщо йому важко, це звернутися теж до спеціалістів. Тобто психологи, свою десятину мінімум кожен психолог, кого я знаю, віддає теж безкоштовно. Тобто це може бути, наприклад, як десятина. Так, і в мене є такі консультації, в багатьох моїх друзів. Тобто що людина каже, все, я усвідомлюю, що мені потрібна тепер допомога, що мені потрібна тепер підтримка. І навіть якщо ви вийдете, можна сказати, на декілька днів, з цієї діяльності і подбаєте, що там буде хтось інший, це може бути набагато більш ефективніше, ніж коли ви на останніх силах щось пробуєте зробити, а пізніше прийдеться лікувати вас. Тобто нам потрібна нація така здорова. І я завжди кажу, навіть і на тренінгах, і звертаюся до всіх, подбайте про себе. Ми найбільше самі відчуваємо свій організм і маємо заявити. Інколи зовні люди не бачать, що нам важко, а тим більше волонтери, вони постійно стараються посміхатися, тобто навіть самі обманюють свій організм, тобто зовні вони віддають цю радість, щастя, а те, що робиться всередині, дуже часто витісняють, здавлюють, і це приходить як психоемоційне, якраз вже вигорання, як професійне вигорання і виснаження. Тому пам'ятайте, звертайтеся про допомогу, відпочивайте, відчувайте свої межі, свої сили і кажіть, скільки ви можете і де ви можете. І волонтерство, воно може бути на дуже різних рівнях. Є теж, можна сказати, таке як духовне, я би назвала волонтерство, це постійна молитва, є великі молитовні групи, де вся Україна об'єднана в молитві, як за наших воїнів, так і за наш край. Я проводжу такі можна сказати, теж інсайди або споглядання, коли люди активні, 10 хвилин собі виділяють, віддаючи на загальне благо. Так? Є теж така якась інтелектуальна в своїй професійній діяльності допомога, де ви дійсно є професіоналом і можете віддати десятину. Так? Але якщо можете працювати, якщо та професійна діяльність зараз є актуальною, я би рекомендувала шукати баланс. Так? Тому що багато хто з волонтерів зустрічається з тим, а за що жити? Совість не дозволяє навіть взяти там той кусочок хліба. Мені щастить спілкуватися з такими волонтерами. Так? Вони кажуть, що а як я можу там щось, якісь копійки навіть взяти там собі на бензин. Це ж все має бути для хлопців. Так? А от чим заробити на себе? Тобто зараз стоїть друге таке
питання, що багато якихось актуальних бізнесів чи справ, вони зараз закриті чи не мають можливості в такій ефективності працювати. Оце, напевно, відшукати баланс в собі – це те питання, в якому нам далі прийдеться жити. Тобто прийдеться жити якийсь час, і це треба прийняти даність, як даність для кожного. Де моя десятина, де що я віддаю, а де я дбаю про себе, якщо я фізично здорова людина. Якщо ви ще й підприємець і можете подбати про інших людей, так як в мене теж є справа і я маю можливість надавати робочі місця, то я теж буду це робити, розумієте? І це теж є вклад в розвиток і в підтримку економіки України. Це і сплата податків, це і подбати про себе. І в кожного в сім'ї теж, напевно, є хтось, хто втратив таку можливість. Йому надати таку можливість. Тобто десь я про баланс. Тоді оцього ні виснаження, ні вигорання, напевно, ну, це 90% що не буде. Ви знаєте, мушу запитати, окрім того, що от волонтери тримають свій фронт, є ще інші люди, які відносяться до переселенців. От я впевнена, що це ще одна когорта, яка нас слухає. Тут зовсім інший спектр проблем і зовсім інше, напевно, емоційне ось це виснаження, бо воно стосується того, що люди взагалі починають все спочатку. І тут ось цей баланс знайти і ресурс знайти в чужому місті взагалі, а можливо, нас чують і ті, хто в чужій країні. Ось ми ще їм щось скажемо, як їм ось цей момент не втрати себе зараз зрозуміти і віднайти. Ви знаєте, тут все теж почати з того, що усвідомити, що я можу контролювати, а що поза межами моєї якоїсь відповідальності. Так, оце однозначно, що буде якесь горювання, тобто коли йде втрата от таких, можна сказати, сталих якихось таких переконань, так, що от є моя домівка і вона завжди буде, що я собі уявляю, де я буду жити і там буде жити моя родина. Тобто в багатьох людей в одну секунду, так, абсолютно всі їхні якісь переконання, уявлення про те, як люди бачать своє життя, просто зруйновані. І, звичайно, що наступає таке поняття, як пустка. І коли вимушено переїжджає людина в інше місце, в інше місто можуть бути дуже різні реакції. Може бути і реакція такого відсторонення і закритості від всіх. І це є небезпека, тому що якраз через комунікацію, через відновлення нових зв'язків, так, тобто нехай навіть звернення спочатку до волонтерів і до тих людей, які самі приходять, тобто можна будувати нові соціальні зв'язки і шукати нові можливості. Так, тобто тому тут є такий важливий момент, коли немає нічого, і начебто зруйноване все, тобто усвідомити, що це теж є цей момент, коли є можливість почати саджати щось нове, по-новому себе відкривати, по-новому себе реалізовувати. Так? Тобто є, звичайно, інша така позиція, це теж захисна реакція. І я звертаюся до тих, хто не є переселенцем, хто знаходиться у своїх містах. Не звинувачуйте тих людей, якщо в них захисна реакція, десь, можна сказати, навіть свідомо чи несвідомо звинувачувати нас, що от вам добре, так, ви живете в своїх домівках, а нам погано. Тобто краще піднятися над цим, поспівчувати внутрішньо і запитатися, чим я можу тобі допомогти. А дійсно, мені щастить бачити прекрасні приклади і допомоги, коли є люди, в яких постійно, поступово живуть люди, які пізніше їдуть далі. Так? Хтось дійсно поїхав за кордон і бачить це як тимчасово. Вивчити культуру, тобто все одно знайти треба якісь собі орієнтири. Так? Тобто той, хто втікав від війни, але потрібно собі намалювати. А що в цьому хорошого? Так? Тобто не буває будь-яка ситуація абсолютно поганою. В кожній ситуації є щось, що може бути ресурсом. От як я кажу, як в чорноземі, є якісь такі закладені завжди зерна, які однозначно проростуть і будуть давати свої плоди. Так от питання, які ми зерна закладемо в той ґрунт. Якщо зерна пізнання,
себе навіть в новій реалії, в реалії, пізнання нової культури, можливо, відкриття якихось нових своїх здібностей, перспектив, можливо, і навіть там волонтерства або якоїсь допомоги тим, хто прибуває пізніше, то це завжди буде ресурсно, так? То це завжди буде, можна сказати, відкриття себе на такому рівні, на якому ми навіть не очікували, так? А от коли почати, можна сказати, заходити в себе, в свою травму, навіть не просити там про допомогу, відсторонюватися, оце може бути якраз і небезпека. Ви знаєте, от пані Наталю, зараз підсумовуючи вже фактично наших півгодини нашої розмови, от з такого найдоступнішого, що може сьогодні допомогти усім цим верствам, так, усім, хто сьогодні нас чує, це ті, хто внутрішньо переміщені люди. Я знаю, що ось ви якраз у Львові зараз, там їх понад 200 тисяч, в нашій Волинській області понад 67 тисяч переселенців, для волонтерів, для звичайних мешканців України, які сьогодні не можуть кудись, знаєте, поїхати або заощаджують. Що може бути такими ресурсно наповнюючими речима, з яких ми собі візьмемо, ну і, звісно, зможемо поділитися з чоловіками, які на фронті, з дітьми, які дуже чекають нашої підтримки, а влітку вони зараз оздоровлення такого, в принципі, не отримають. Ось такі моменти. Це може бути там, як і церква, можливо, там, як ви говорили про прогулянку на озеро, але ось такий от спектр ми зараз озвучимо, і кожен собі обере те, де він зможе знайти себе і втримати в цій ситуації, скільки б вона не тривала надалі. Так, зараз дуже важливо, найперше, підтримати своє тіло, тому що спочатку травма, можна сказати, впливає на наші всі ритми, на сон, на дихання, тобто взагалі на ефективність нашого тіла. Тому елементарні якісь вправи, які можете робити, там просто прогулянки, де ви можете ходити пішки, так, достатня кількість води, раціональне харчування, там, лягати, зробити собі режим дня, лягати вчасно там спати і по можливості висипатися. Тобто пам'ятайте, тіло – це є наш партнер. І завжди додавайте йому ресурсу, тому що травма завжди живе в тілі. Тому найперше, а всіма методами, якими можна, підтримуйте своє тіло. І обіймами, і похлопуваннями. Є безліч тілесно-орієнтованих практик, їх надають і на YouTube-каналах, і в соцмережах. Відкривайте і шукайте, що вам до вподоби. Так? Тобто це є перше. Друге – це от перестати на рівні думок себе десь накручувати. Так? Тобто це впорядкування такої і емоційної сфери, і з нею зв'язана когнітивна сфера, тобто думки, тобто жити тут та зараз. Відчувати і дозволяти собі проживати ті емоції, які у вас народжуються, не давити їх, не самозвинувачувати себе. І десь себе підтримувати таким моментом. Все, що зі мною відбувається, це є нормальна реакція так нормальної людини на ненормальні обставини. Тобто це емоції і думки, тобто з базовими якимись переконаннями своїми справитися. І обов'язково на духовному рівні віднайдіть те, що для вас стосується сфери духу. З мого досвіду, всі, хто люди мають цю духовну складову, хто її відкривають для себе, тобто не вигоріли, не випали в осад, не зневірилися, так? Хоча дуже багато хто там починають, як говориться, можна сказати, втрачати ті орієнтири. Тому робота має бути на рівні духу, душі і тіла. Так? І все тоді починає гармоніювати і усвідомити для себе, що для чогось кожна наша душа вибрала саме в цей період жити. І якщо ми вибрали саме в цей період жити, значить в нас є ці ресурси, щоб максимально впоратись з цією ситуацією. Так? Ще колись давні мудреці говорили, не дай Бог вам жити в період змін, і дай Бог вам жити в період змін. Так? Тобто зараз відкриваються надзвичайно багато можливостей. На фоні того всього хаосу треба почати його структурувати і шукати от якраз своє місце, пробуджувати життєлюбство паралельно от з тим всім, що відбувається, які безчинства. Не старатися звинувачувати ворога і десь, можна сказати, давати йому оцінку, тому що це теж дуже виснажує, вони цього не зрозуміють, вони зовсім іншої, можна сказати, конструкції психіки, ці люди, а
можна сказати, паралельно будувати нашу реальність, яка має нову систему, певну систему цінностей, певну систему реалізації і певну систему такої душевної гідності, так, духовної гідності і, можна сказати, фізичної стабільності, наскільки це можна. Дякую вам, пані Наталю, за ось такі три стовпи, на яких сьогодні ми маємо стояти міцно, аби втриматися, знаєте, тому що 105-й день війни, але війна триває. І насправді такі розмови дуже важливі. Я бажаю усім людям вашої сфери знаходити ресурс на підтримку тих, хто сьогодні стукає у ваші двері, аби знайти підтримку і жити далі. Я дуже дякую вам, тому що ви теж на своєму фронті. І інформаційний фронт – це є надзвичайно серйозний, і, напевно, найперші перемоги мають бути там. І дійсно інформаційна війна, вона надзвичайно ведеться серйозно. І перемоги нам усім. Наталія Рейч, психологиня, була з нами на прямому скайп-зв'язку, наживо в ефірі 12-го каналу. Нагадую, що ми працюємо для вас щодня, аби ви знали більше. Ну і, зокрема, намагаємося підтримувати психологічно. Пані Наталю, я вам дякую і до зв'язку вже в живому ефірі в Луцьку. Дякую. Усім по той бік екрану зичу, знаєте, такої витримки і терпіння. Маємо 105-й день війни на календарі, 8 червня. Але, ви знаєте, спільними зусиллями, як то кажуть, ми здолаємо цього ворога, але маємо бути сильними. Ось це найголовніше. Шукаємо відповіді на свої запитання, прослухаємо це інтерв'ю на нашому YouTube-каналі, 12-й канал, аби почути те, що вкрай важливо саме зараз і саме для вас. Не перемикайте 12-й канал, будьте з нами.